Цьогорічний всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків і дівчат пам'яті Сергія Нігояна та героїв Небесної Сотні у Калуші проходив уп'яте. Насамперед дуже приємно, що в місті Калуші відбувається турнір пам'яті Сергія. Це справді досить символічно, так як Сергій жив з нами, перебував з нами. І так сталося, що ми безпосередньо, він долучений до нас, а ми до нього. Ну, я думаю, що це молоде покоління, якраз те, яке буде виростати на Сергійових вчинках, на здобутках Небесної Сотні, їм потім подавати приклад вже своїм дітям. Загалом участь у змаганнях взяли команди з Києва, Хмельницького, Львова, дві команди з Республіки Молдови, три з Чернівецької області, 13 команд з Прикарпаття. В Калуш приїхало понад 260 учасників змагань. Це нас, звичайно, радує. Чому? Тому що буде зростати в такий спосіб вільна боротьба, як в майстерності, так і в кількості самих спортсменів. Неважно той, хто стане олімпійським чемпіоном. Важливо, щоб кожна дитина, пройшовши школу вільної боротьби, була здоровою як духовно, так і фізично. Обрав цей вид спорту, бо цей вид спорту вважається найсильнішим спортом у світі. Мене, як можна сказати, відвів перший раз мій дід, що він був дуже сильним борцем і він хотів бути, і він хотів, щоб я таким самим був. Турнір проводився серед юнаків та дівчат у п'яти вагових категоріях. Цього року дуже добре організовано суддівство, немає скарг від тренера, немає спорів, тому що кожному представнику команди завжди здається, що якраз його учасник кращий і краще виконує технічні дії. Цього року у нас нема спорів і організовано, чітко проходять змагання. Слід зазначити, що п'ятеро борчинь і четверо юнаків, які є вихованцями Калуської школи вільної боротьби, стали переможцями турніру. Всі переможці і призери змагань були нагороджені медалями і цінними призами. А переможці додатково отримали статуетки з фігурами борців. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал «Раї».